від Китаю переходимо до Заходу, і таке важливе запитання для усіх нас. Чи прийшов Захід до чіткого, недвозначного, нерозмитого розуміння, що таке мир і що таке перемога в цій війні? А Захід до цього прийшов, коли видав арешт на Путіна, умовно кажучи. Це був той сигнал, який показує, де військовий злочинець, а де не військовий злочинець, де країна і президент-агресор, а де ні. А от питання, скажімо так, факторів завершення війни, яким саме чином стримання розвалу Росії чи не стримання, оце ще тема великої кількості дискусій. Оце так. Тому що ніхто не розуміє, що буде відбуватися, але всі розуміють, як не хотілося б, щоб відбувалося, як невигідно. І тому отут от у нас ще є качання. А питання, де є військовий злочинець, де є країна-агресор, а де є країна, що захищається від того монстра, там уже ці питання вирішені, і риторика змінилася давно, її можна було побачити, і зброю передають те, що ми з вами не бачимо. Або не чуємо, або нам не звітує телеграм-канал, чи особисто Буданов, чи особисто Залужний, ну то ж не значить, що цих процесів не відбувається, людоньки. Добре, і можна зробити висновок, що оскільки це рішення вже прийнято, то і про фінал війни теж рішення прийнято, так? І коли вона має закінчити, теж рішення По прийнято. факту так. Не зовсім, коли вона має закінчитися, це, знаєте, хвилинка конспірологічних теорій. Типу, от Захід сів і вирішив, війна має закінчитися в липні місяці. Яким чином? Ну, це залежить від військової ескалації конфлікту, погодних умов, нашого наступу, цієї всієї історії. До чого прийшли західні партнери? Так це до того, що потрібна конкретна зброя для конкретних дій, таким-то чином, за такі-то гроші, чи не за гроші, чи в кредити. Ну, коротше. Ця вся історія. І там в цьому всьому варяться, домовляються, куйовдяться, розповідають. Ну, коротше, оця, ну, от така от штука. От, немає ні в кого дати закінчення війни, тому що це не момент заговору політичних еліт, оцей все руснявий наратив і конспірологія, оця вся брідятіна. Всі розуміють, що вона має закінчитися, всі розуміють, що країна має перемогти, ні в якому разі програти, має зайняти вигідні рубежі, і всі розуміють, що так або інакше це все одно завершиться перемовинами. Хочеться того нам всім чи ні? Це має бути бюрократична історія після військової ескалації, як не крути, хоч раком, хоч боком. Чи можливо ти дивилася, чи будуть перемовини, на яких буде присутній Путін і Зеленський? Чи там буде хтось інший, не Путін? Як будуть виглядати ці перемовини? Дуже навряд чи там буде взагалі якийсь Путін. Я, по-перше, ставлю під сумнів його життєдіяльність у цьому році з різних контекстів, починаючи, я вже десятки раз казала, дуже кризовий рік у нього в цьому році. Дуже кризовий рік. І якщо це навіть там не смертельна якась історія, то точно дуже великі шанси якогось відсторонення, там, я не знаю, закривання його десь на дачі, бунту політичних еліт. Ну, коротше, там буде весело. У них цей рік дуже веселий на території РФ, і там вже починаються ці дзвіночки, там вже є ті качання політичних еліт, там вже є ті приватні воєнні компанії, які починають створюватися для різних державних установ типу Газпрома, Росатома мають цієї всієї історії, тому що політичні еліти готуються буквально до політичні еліти готуються буквально до рекету, як у 90-х, з намаганнями, да, віджимання великого бізнесу, військового захоплення його. Ну, коротше, оця вся історія. Тобто там уже веселі процеси починаються. Тому я взагалі під сумнів ставлю існування Путіна як політичної одиниці в будь-яких перемовинах в цьому році чи в наступному. Тобто там ще вила по воді писано, гівном по стінам мазав. Гарна фраза. Зеленський прибув до Польщі. Це його перший офіційний візит із початку повномасштабної війни. І хоча він вже був проїздом, так, через Польщу, коли їздив в міжнародні поїздки, у мене таке запитання: що принесе візит Зеленського Україні? Якісь торгівельно-правові нюанси по правосуддю. Але вони почнуть діяти не одразу, а через певний час. Тобто це домовляння про відживання старого етапу
і народження нового етапу взаємодії країн. Тобто це, скоріш за все, про там пільги на, там, на, ну, на митниці, про якісь проїзди, про якісь там економічні зони. Тобто, коротше, це от про це. Воно навіть не скільки про військову історію, там воно трохи є, я маю на увазі про військову історію, бо як інакше, але воно більше про торгівлю, коротше, ви зрозуміли, більше от цього формату іде розмова. Слухай, ще таке цікаве питання, мушу з тобою обговорити. Згадала собі яскраве обговорення прокляття цього московського попа, пана президента, так? І хтось там каже, що ну, оскільки він там молиться, він там має якусь силу брахмана, має якусь там силу прокляття. Хоча я в цьому взагалі глибоко сумніваюся, що він взагалі якусь силу має, ну, як це просто ФСБшник, так? Але взагалі, ти розглядала ці всі прокльони, які були сказані? Щось вони будуть якось впливати на президента чи ні? Чи це просто? Котики мої, аби прокльони, сказані незрозумілим чином з бугра, працювали би, як їм приписують, то у нас би виздихло б пів України. У нас у селах кожна сусідка одна одну кляне в десяте коліно, і щось ніхто не повиздихає. Інколи трапляється, коли лягає така роботка і такий прокльон, а інколи ні. Про яку силу ми говоримо у того товстого, мерзенного, жирного сепаратиста? Розкажіть мені, будь ласка, яка сила, де, з чим? Те, що воно називає себе представником духовної сфери, ну, так я себе можу назвати папою римським, і те ще нічого не означає. Я скоріше на дурку поїду, бо вважаю себе папою римським або Наполеоном, розумієте? Ну, така сама історія. Який, ну, це так само, як і абсолютно дічово проросійський звучить отей, оте, цей, як його називають? Що як коли піде останній монах з Лаври, по Київ затопить, там оте та пророчество неймовірне. Яким чином останній монах має покинути Лавру, якщо ми кажемо про мощі? Останній монах там буде лежати в мощах, поки його звідти не винесе хто-небудь, а його виносити, їх звідти виносити ніхто не планує. Це по-перше. По-друге, московський патріархат дуже багато на себе бере. Вони собі такі якісь регалії вішають неймовірні і якісь такі речі, типу, от ми підемо, апокаліпсис відбудеться. Це я вас прошу, хто ви такі? Геть пішли з української землі до себе в Московію, і там можете апокаліпсис робити з паном Кирилом, скільки вам вліз. І ще одне гівно. До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!